Залякували, тероризували та викрадали мешканців міста Южне. Співробітники СБУ затримали 4 членів ОПГ. Більшість з них – уродженців однієї із закавказьких країн, усі з кримінальним минулим. Вони вимагали з людей великі суми грошей та майно, застосовуючи психологічний тиск і фізичну розправу. За даними Служби безпеки, підозрювані викрали жителя міста Южне. Угрожуючи вбивством, вони намагалися змусити його переоформити на них земельну ділянку вартістю приблизно 200 тисяч гривень за нібито погашення неіснуючого боргу. При перевезенні потерпілого в багажнику автомобіля угрупування затримали.